Аня і Саша разом були у Львові вже 3 рази, але кажуть, щоразу захоплює щось нове. Це і унікальна архітектура, і якась особлива атмосфера старого міста, яка заворожує. Де ж іще провести вихідні двом закоханим, як не тут? Це дуже романтичне місто. Так. Воно відновлює кохання. І кожен раз, коли ми приїжджаємо сюди, він завжди різний та цікавий. Участь у конкурсі «Вікенд для закоханих у Львові» ця пара брала вже вдруге. Минулоріч їм трішки забракло для перемоги. Але вони не здалися. Загалом на конкурс зголосилося 17 пар. І не лише з України, а й навіть з-за кордону. Тож обрати кращу історію кохання було непросто. Підготували для них справді насичену програму. Хотіли показати Львів у всій і красі, його красі романтичні. Це і наші прекрасні готелі, і смачна львівська кухня, і, звичайно, неперевершена кава. І, звичайно, хотіли показати місто фестивальне. За 2 дні, кажуть кримчани, романтики не бракувало. Встигли навіть відвідати найсолодший львівський фестиваль – свято шоколаду. Тут же і скористалися унікальною нагодою – відправили паперову листівку батькам. Я думаю, їм буде приємно. Вони рідко отримують листи, тому що зараз дуже поширений інтернет. А це жива листівка на папері. А це готель в самісінькому центрі Львова. Тут мешкали Аня та Саша. В тутешній ресторації для них підготували романтичну вечерю. Меню узгодили особисто із шеф-кухарем. Ми приготували усе найкраще для закоханої пари, аби вони поринули у казку. Ми намагалися догодити нашими унікальними оригінальними стравами. Аня та Саша зізнаються, це були кращі вихідні у їхньому житті. Я в захопленні. Немає слів. Одні емоції. Я говорю по-русски, я по-українськи заговорив маленько вже. Да, наверное, если бы еще пару недель во Львове, я вообще говорил бы украинскую и думал бы украинской мовою. Цього року пара має намір побратися. Частинку медового місяця, можливо, проведуть у Львові. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.